Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступні півгодини ми поговоримо про ще один мирний план, про який, скоріш за все, можна говорити, що міркують і у Великій Британії, і, можливо, у Сполучених Штатах Америки. Ну, принаймні зараз у колонці Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії, опублікували цю колонку у виданні Daily Mail, стало відомо деякі от міркування цього політика щодо того, як, власне, завершити війну в Україні. Так, мені би хотілося формулювати, звісно, в інший спосіб, щодо того, як зробити так, аби Росія програла, а Україна перемогла. І очевидно, що цю колонку було написано ще й за підсумками зустрічі з Дональдом Трампом, людиною, яка офіційно є вже кандидатом на посаду президента від Республіканської партії у Сполучених Штатах Америки. І ми далі про цей план будемо говорити з Ганною Гопко, вона голова правління мережі захисту національних інтересів ANS. Пані Ганно, вітаю вас. Вітаю вас і всіх, хто нас слухає. Скажіть, будь ласка, як, в принципі, сприймати ще одну таку пропозицію, якісь такі міркування, які називають мирним планом в лапках, від людини, яка наразі не є при посаді, від людини, яка зустрічалась нещодавно з Дональдом Трампом, щодо якого ми пам'ятаємо, точніше, який, як ми пам'ятаємо, робив не дуже оптимістичні заяви щодо завершення війни в Україні? І кандидати в президенти разом з кандидатами на посади віце-президентів. Тобто зараз вони ставлять головну ціль перемогти. І очевидно, різні їхні розрахунки, мікротаргетинг, що хочуть чути виборці. Тому Україна має розуміти, що будуть ще багато планів. Але те, що для нас важливо, це в кінці серпня, вересня, жовтня показати на полі бою успіхи. Тому що російські стратегічні наративи і різні дискредитаційні кампанії показують, що Україна виснажена, ми не зможемо цю війну виграти, і тому немає іншого шляху, як сідати за стіл перемовин. Тому дуже важливо всередині країни зосередитися, зокрема скоординуватися між Міністерством оборони, Генштабом, ГУР, силами спеціальних операцій, для того, щоб разом з волонтерами має нарешті бути цей діалог, президент, волонтери, ветерани, виробники дронів, РЕБів, для того, щоб показати здобутки на полі бою. Тому що Трамп любить переможців. І всі люблять переможців. І нам треба показати, що ми здатні цю війну, особливо війну технологій, виграти. Плюс ми повинні розуміти, що очільник Кремля, він не хоче сідати за стіл перемовин. Навіть незважаючи на те, що є проблеми всередині РФ, є проблеми з мобілізацією, попри те, що 40% економіки переведено на воєнні рейси мілітаризовано, тим не менше Росії теж потрібна пауза, але ми повинні розуміти, що будь-які зараз схиляння України до перемир'я – це прихована така підготовка до великої ескалації, коли в Росії вже буде накопичено критичну кількість ресурсів, ударні угрупування вже для великої війни. Але те, що мав би розуміти Джонсон, насправді, що якщо 10 років тому це була лише Росія, держава-агресор, яка в порушення міжнародного права вторглася в Україну, то вже зараз вісь зла не приховує своїх не просто гібридних планів, а військової підготовки до конфронтації з НАТО. І останній саміт НАТО, де чітко вже зазначено про загрозу від Китаю, де чітко показано, яка буде роль Японії, Південної Кореї для того, щоб в геополітичній економічній ситуації не програти конкуренцію, боротьбу за технології з вісю зла, зокрема з Китаєм, який намагається і в Африці, і в інших державах мати більше доступу до критичних рідкоземельних мінералів. Тому давайте чесно скажемо, що Путін, що Сі
Вони хочуть сідати з США без Британії, без ЄС, без інших країн G7, як там Японія, Канада, і сідати як нова Ялта, і домовлятися про перерозподіл світу. Це і є і те, що відповідає імперським планам Кремля. І якщо треба взяти паузу, надурити всіх, що вони готові до якогось перемир'я, то в Україні ми пам'ятаємо, до чого призвели політико-дипломатичні спроби врегулювати російську агресію з 2014 до 2022, коли Україна просила зброю, а нам казали ні, сідайте, з Росією треба домовитися про припинення обстрілів, сізфає. І те, що я тиждень тому чула в Вашингтоні під час саміту НАТО, і навіть Столтенберг у своєму виступі теж говорив про сізфає, про припинення вогню, і що треба забезпечити його на цей раз в такий спосіб, щоб Росія далі не рухалася. І в мене виникає питання, а в який спосіб? Це взяти цих 18 чи 19 безпекових угод і поставити на кордоні з Росією, як з Будапештським меморандумом? Та, тобто, при тому, що немає вони ще поки що гарантій. Ніяк не ратифіковані. Та? Ну, це виникає... Ну, тому, як ви ж розумієте, мій натяк, скепсис, що та. Чим ми будемо захищатися? Папірцями поставимо всі ці угоди і скажемо, а тепер у нас є гарантії? Тому мені здається, що коли вісь зла уже навіть не маскує своїх амбіцій Китай глобального панування, Росія перерозподілу світу, і в Росії навіть меседжі це не просто повернути Україну в сферу свого впливу, а це повернути в Європу в сферу впливу великої Євразії. І треба бути або наївним для того, щоб не розуміти, що зараз якраз будь-які розмови, хоча це частина передвиборчої риторики. Я розумію, що, але вона може зашкодити пізніше. І тому українській стороні дуже важливо всередині вибудувати цю національну збірну. Дуже важливо говорити чесно з нашим суспільством. Тому що те, що я бачу зараз, Охмадит, вбивство пані Ірини Фаріон, буде багато інших диверсій. І ми розуміємо, що вже кампанії з розхитування для того, щоб тил почав говорити військовим, що ми хочемо вже мир за будь-яку ціну. Росія накопичила зараз багато ракет для того, щоб зробити в інших містах охмадити, для того, щоб нас постійно виводити з стану, як би скажімо, такої емоційної тверезості, погляду на те, що відбувається. Ми зараз близькі, це знаєте, як до такого історичного шансу перемогти. А нас, зважаючи на вразливість і виснаження, намагаються зараз схиляти до того, що, а може дійсно це перемир'я. Ми бачили вже, як спроби політико-дипломатичного регулювання призвели до геноциду. Тому що вже третій рік, як Росія чинить геноцид. І наше завдання – вимагати визнання російської агресії геноцидом, вимагати від НАТО і шукати можливості поза НАТО з Японією, Південною Кореєю, Тайванем, показати стратегічну цінність України, зокрема, і для Північно-Атлантичного альянсу, і для глобальної коаліції демократій. І насправді, що Трамп, що Байден, хоча Трамп, коли був президентом, він займав жорсткішу тарифну політику щодо Китаю і намагався, як то кажуть, підкосити китайську економіку. І всі теж розуміють, що якраз зараз в Китаї ВВП сповільнилося. Ми бачимо, це пов'язано із кризою на ринку нерухомості, яка поглибилася. Ми бачимо так само, що сповільнюється і промислове виробництво. І дуже важливо, це те, що буде робити Трамп, ось розуміючи, наскільки економічні чинники є важливі для того, щоб мати нові озброєння, нові технології. І я думаю, що тут важливо, щоб і ЄС, і США в своїх політиках тарифів призвели до подальшої девальвації юаня, щоб не було був відтік капіталу, зростання напруги серед економічних кіл Китаю. І тоді, щоб і в Росії, і в Китаю менше було ресурсів на їхні плани нового глобального вже якогось конфлікту, зростання ескалації, напруженості. І це надзвичайно важливо. І на цьому мали би всі зараз фокусуватися, тому що будь-які спроби змусити Україну до перемир'я – це капітуляція Заходу перед вістю зла,
і Захід буде втрачати свій авторитет серед так званого глобального півдня, про який він так сильно переживає. І наше завдання – пояснити, чому поразка Росії, а не змушування України до якихось перемовин, які не зупинять амбіції РФ, яка підкріплена зараз ресурсами Китаю, Ірану, Північної Кореї. Україна може замістити дуже багато ринків, зокрема в озброєннях, спільно з США і з європейськими оборонними компаніями. Ми можемо стати хабом оборонних індустрій в майбутньому, маючи критичні рідкоземельні мінерали, звільнення чи демілітаризація Чорного моря. І тут дуже важливо, що нарешті президент підписав морську стратегію нашу безпекову, документ, який 2 роки вже чекав цього політичного рішення, вже з Британією був проговорений. Тому наше завдання зараз робити все для того, щоб демонструвати нашу рішучість, націленість на перемогу. І незважаючи на те, хто б не став очільником Білого Дому, це не повинно впливати на наші плани. Тому що хтось думає, що пожертвувавши Україною, він може запобігти якомусь глобальному конфлікту. Навпаки, це призведе лише до посилення агресії, апетитів і вже не просто однієї держави-агресора, а оцих 4 вершників апокаліпсису, їх так деякі називають аналітики, які після того, що світ пережив ковід, зараз, якщо ми давайте чесно скажемо, що насправді російська агресія проти України – це лише перший етап, це початок глобального, взагалі, теншнс, тертя глобального вже зіткнення, яке неминуче. От НАТО записало, що Україна... Багато, насправді, таких безпекових студій, інститутів Європейського Союзу зараз пишуть і про спільні військові навчання Китаю та РФ, і це викликає, м'яко кажучи, таке, знаєте, трошки так лоскотно всередині стає, тому що ти просто бачиш підтвердження таких невеликих своїх страхів. Я сподіваюся, що на Заході теж, очевидно, бачать всю цю інформацію. У мене на фінал лишається запитання. Нещодавно президент України сказав дуже важливу фразу, її багато хто по-різному трактував, звісно. Я зараз кажу про завершення гарячої стадії війни до кінця цього року, але, звісно, її треба читати в контексті, тому що президент говорить про те, що завдяки підтримці Заходу, завдяки тиску на Росію можна спробувати завершити ось цю гарячу стадію війни до кінця року. На вашу думку, це можливо? І якщо так, то за яких обставин? Ну, дивіться, якщо буде після конфіскації активів повна економічна ізоляція Росії, на що політичної волі в Заходу поки що немає. От якщо Україна отримає достатню кількість атакамсів, таурусів, з'являться F-16, і ми зможемо бити на території ворога і створювати їм енергетичні і критичні інфраструктури колапси, ось, і продовжувати працювати, зокрема, дуже добре, що нарешті в парламенті зареєстровані засади держполітики щодо взаємодії з національними рухами колоніальних народів. Тобто нам треба не забувати про асиметричні дії в знищенні ворога. Ось, і якщо, тобто якщо буде на це рішучість. І тоді ми можемо побачити, що дійсно, тому що Росія намагається зараз вдавати, що в них немає проблем. Хоча я знаю, що є різні сигнали, які передаються різними каналами, що вони готові розглядати якийсь варіант перемовин. Але ці перемовини, це не означає до чогось домовитися, і перемир'я не означає, що не буде підготовки до нової фази вже більшої війни, і військові навчання Китаю із Білоруссю, це є сигналом того, що вісь зла має набагато далекоглядніші плани щодо військової конфронтації, а й вони намагаються зараз замаскувати це, щоб взяти стратегічну паузу для підготовки. Тому нам треба не мати ілюзій. Росія ніколи не зупиниться, поки не знищить Україну. Тому в нас немає іншого цивілізаційного виходу, як зараз мобілізовувати економічні ресурси, мобілізовувати світову підтримку,
підтримку не на сценарій «давайте зараз сядемо за стіл, про щось будемо домовлятися», а на сценарій того, що без деімперіалізації Росії, і це мав би пояснювати колишній прем'єр Британії, ось це мали би інші наші партнери. Я думаю, що треба, щоб через наших східного флангу НАТО країни вони говорили. І нам треба пояснювати, я на завершення скажу, я з Вашингтону повертаючись літіла в літаку в економ-класі. А було багато учасників з НАТО, які в бізнес-класі. І коли мені на саміті НАТО казали, ну, your house is on fire, ваша хата горить. А от коли вона згорить дотла, тоді багато хто схаменеться і почне давати всю допомогу, бо пожежа буде вже в їхніх будинках. Я кажу, ні, друзі, ви неправильно все розумієте, тому що насправді ми всі в одному літаку. Цей літак – це Європа. І якщо зараз бізнес-клас не допоможе загасити пожежу в економ-класі, літак вибухне. І наше завдання – зробити таку потужну інформаційну кампанію, кампанію з мобілізації виробництв, щоб європейці нарешті зрозуміли, що це не український будинок горить, а що ми всі в одному літаку. І якщо ти купив дорожчий квиток на бізнес-клас, то це не означає, що тебе не убезпечать від того, що ти вибухнеш, якщо не допоможеш загасити пожежу. А перемир'я – це не гасити пожежу. Це фактично оцей вогонь роздмухати до того, що він вибухне потім, коли масованіше ще будуть більше ракетні обстріли і так далі. Тобто це без ілюзій і без самообману. Так, треба справді оптику трошки змінювати. Я дякую, що ви це проговорюєте, на таких научних прикладах пояснюєте нашим партнерам. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНЦ, була з нами на зв'язку. І я думаю, що тут справді є просто комплексна робота має відбуватися. І я сподіваюся, що підсумку вона дасть свої результати. Буду завершувати. Ці 2 години для вас працювала Євгенія Гончарук. І наприкінець лише додам слава Україні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.